Джонатан СВІФТ Мандри Гулівера ЧАСТИНА 3. ПоДОРОЖ ДО ЛАПуТИ БАЛНІБАРБІ, Главдабдріпу, Лагнегу та Японії. Розділ перший. Автор виряджається в свою третю Подорож. Його беруть у полон пірати. Злостивість одного голландця. Прибуття автора на острів Його піднімають на лапуту. Не прожив я думаю десяти днів, і, як до мене завітав капітан Вільям Робінсон, Корнуелець, командир міцного корабля Добра надія місткістю в 300 тонн. Колись я служив лікарем на іншому судні, одним із чотирьох власників якого був цей капітан, і відбув під його командою подорож до Леванту. Він завжди поводився зі мною скоріше, як з братом. Ніж як із підлеглим, і, почувши про мій приїзд, відвідав мене мабуть, просто з сприязні, бо не знав більше, ніж кажуть, звичайно, приятелі, зустрівшись після довгої розлуки. Потім Робінсон став учащати до нас. Він щоразу висловлював задоволення, що бачить мене в доброму здоров'ї, запитував, чи назавжди я вирішив осісти вдома. А якось сказав, що через два місяці відпливає до Ост Індії, і нарешті, щоправда, перепрошуючи за те, що осмілюється порушити мій відпочинок, навпростець запропонував мені посаду суднового лікаря. Він обіцяв призначити мені подвійну платню, дати в поміч ще одного лікаря, крім того, що обидва капітанові помічники теж мені допомагатимуть. І навіть дав слово в усьому радитись зі мною, як з рівним, бо йому, мовляв, відомо з досвіду, що в морських справах я розуміюсь, не гірше від нього. Він наговорив мені так багато приємних речей, що я, знавши його за цілком порядну і чесну людину, не міг відмовити йому, незважаючи на всі злигодні, яких мені довелося зазнати, моє прагнення бачити світ не вгамувалося. Залишалося тільки переконати мою дружину, і я, нарешті, дістав таки її згоду, спокусивши її матеріальними вигодами, які ця подорож обіцяла нашим дітям. Ми відпливли 5 серпня 1706 року, а 11 квітня 1707 року прибули до форту Святого Георга. Простоявши там три тижні, щоб дати перепочити екіпажеві. Серед якого було багато хворих, ми взяли курс на Тонкін, де капітан вирішив кинути якір надовго, бо замовлений крам не був ще готовий, і одержати його ми могли не раніше, як за кілька місяців. Прагнучи хоча б частково повернути витрати, спричинені мимовільною стоянкою, він купив шлюб, навантажив його різним крамом, яким тонкінці звичайно торгують із сусідніми островами. І, відрядивши на нього чотирнадцять матросів, троє з яких були тубільці, призначив мене на командира і доручив мені провадити торгівлю протягом двох місяців, поки справи затримуватимуть його в тонкіні. Не пропливли ми й трьох днів, як знявся великий шторм, що цілих п'ять днів гнав нас на північний схід, а потім на схід. Далі буря вщухла, і стало на годині. Але весь час подував досить міцний вітерець із заходу. На десятий день за нами погналися два піратські кораблі і скоро наздогнали нас, бо мій шлюб, занадто навантажений, сидів глибоко, і ми йшли дуже повільно, та й до того ж не мали чим боронитися. Пірати взяли нас на абордаж майже одночасно з обох боків. І, як навіжені, скочили на шлюб, очолювані своїми ватажками. Але, побачивши, що всі лежать ниць на палубі, такий був мій наказ, вони лише пов'язали нас міцними мотузками і, поставивши вартових, кинулися обшукувати судно. Серед них я помітив одного голландця, що, здавалося, мав деяку владу, хоч і не був капітаном жодного з кораблів. Упізнавши в нас англійців, він заджерготів своєю мовою, присягаючи, що позв'язує нас спинами один до одного і повикидає всіх у море. Я досить добре розмовляв по голландському і, пояснивши йому, хто ми такі, просив його, зваживши на те, що ми християни і протестанти, підданці сусідньої держави, що є союзником його батьківщини, поклопотатися за нас перед капітанами, щоб вони зглянулись на нас. Але ці слова ще дужче розлютили голландця. Знову, повторивши свої погрози, він повернувся до супутників і з великим запалом почав говорити щось, мабуть, японською мовою, раз у раз повторюючи слово крістіанос. Більшим піратським судном командував капітан японець, який трохи розмовляв каліченою голландською мовою. Підійшовши до мене, він поставив мені кілька запитань. І, діставши на них відповідь у дуже покірливому тоні, сказав, що нас не вб'ють. Віддавши низький поклін капітанові, я звернувся до голландця і сказав йому, що мені боляче бачити в язичника більше милосердя, ніж у свого ж таки брата християнина. Та незабаром мені довелося пошкодувати про свої необачні слова. Бо цей окаяний нечестивець, не спромігшись умовити капітанів кинути мене в море, на це вони, обіцявши вже, що мене не вб'ють, не могли погодитись, наполіг на іншій карі для мене, що кожному здалася б гіршою за смерть. Матросів моїх розподілили порівну між обома піратськими кораблями, а на мій шлюб, призначили нову команду. Мене вирішили залишити в невеликому човнику з парою весел, вітрилом та провізією на чотири дні. Капітан японець із своїх власних запасів ласкаво подвоїв мою пайку і не дозволив нікому обшукувати мене. Коли я сідав у човен, голландець, стоячи на палубі, обкладав мене найжахливішою лайкою та прокльонами, які тільки міг знайти в своїй мові. Приблизно за годину перед тим, як ми побачили піратів, я зробив виміри і визначив, що ми перебували на 46 градусі північної широти і 183 градусі довготи. Опинившись на деякій відстані від піратів, я з допомогою кашенькової підзорної труби виявив на обрії пасму островів, що лежали на південний схід од мене. Я нап'яв вітрило і за три години при попутному вітрі дістався до найближчого з них. То була гола скеля. Але в розколинах її я знайшов чимало пташиних яєць. Викресавши вогню та розпаливши верес і сухі водорості, я спік собі яйця на вечерю. Взятої з корабля провізії я не займав, вирішивши зберегти її на якомога довший час. Ніч я перебув під захистом скелі на підстилці з вересу і спав зовсім непогано. Наступного дня я доплив до другого острова, далі до третього і до четвертого то, йдучи під вітрилом, то веслуючи. Щоб не надокучати читачеві подробицями моїх злигоднів, скажу тільки, що на п'ятий день я добувся нарешті до п'ятого, збачених мною островів. Який лежав на зюйт -зюй ост від попереднього. До нього було далі, ніж я гадав, і мені довелося пливти цілих п'ять годин. Я обплив майже весь острів, перше ніж знайшов місцину, де можна було зручно висісти маленьку затоку разів у три ширшу за мій човен. На острові були самі скелі, тільки подекуди на нім росли кущики трави. Та всякого запашного зілля. Я забрав в нас свій невеличкий запас провізії і, підживившись трохи, заховав залишки їжі в печері, яких на острові було дуже багато. Потім я знайшов по скелях чимало яєць і заходився збирати сухі водорості та траву, щоб ранком спекти собі на них яйця. Я мав при собі кремінь, кресало, губку і запалювальне скло. Ніч я пролежав у печері біля своїх запасів. За постіль мені правили ті самі водорості й трава, які мали піти на багаття. Незважаючи на втому, спав я дуже мало, бо відчував неспокій, думаючи про неможливість вижити в такій безлюдній місцевості і про трагічну смерть, яка мені судилася. Стуги та безнадії я не здужав навіть підвестися, і виліз з печери тільки тоді. Коли був уже білий день, годину дві я блукав серед скель. Небо сяяло блакитю, а сонце було таке гаряче, що доводилось відвертати від нього обличчя. Раптом навколо стемніло, але зовсім не так, як буває, коли набіжить хмара. Озирнувшись, я побачив між собою та сонцем якесь величезне, непрозоре тіло, що рухалося в напрямку острова. Воно пливло на висоті, як мені здалося, двох миль і застувало сонце протягом шести чи семи хвилин. Але я не помітив, щоб у повітрі поголоднішало або щоб потемнішало небо, я наче стояв у затінку під горою. Коли невідоме тіло наблизилось до мене, стало очевидно, що воно складається з твердої речовини і має рівне. Гладеньке дно, яке яскраво блищало, відбиваючи поверхню моря. Я стояв на узгір'ї ярдів за двісті від берега, і бачив, як ця громадя знизилася до одного рівня зі мною за якусь англійську милю від мене. Я видобув свою підзорну трубу і виразно розгледів багато людей, що сновигали по його спадистих, як здалося мені боках. Але що вони там робили? Розібрати не міг. Природна любов до життя викликала в мене приплив радощів, і в мені знов прокинулася надія, що ця пригода так чи інакше допоможе мені визволитися з цієї глушини та з безпорадного становища, в якому я опинився. Але воднораз читач навряд чи зможе уявити собі подив, що огорнув мене, коли я побачив у повітрі. Острів, заселений людьми, що зі своєї волі могли, як видно, підіймати й опускати його або рухати вперед. Проте я не мав тоді охоти вдаватися в філософію з приводу цього явища. Мене куди більше цікавило питання, яку путь вибере острів, бо на той час він нібито спинився. Та незабаром острів підійшов ще ближче, і я міг уже розгледіти по його боках. Кілька рядів галерей та сходи, які через певні проміжки сполучали різні поверхи. На нижній галереї сиділи люди з довгими вудками в руках, а коло них стояли глядачі, дивлячись, як ті рибалять. Я почав вимахувати нічним ковпаком, бо мій капелюх давно вже зносився та носовою хусткою. А коли острів присунувся ще ближче, загукав. Скільки вистачало голосу, передивляючись, я побачив натовп, що юрмився на найближчому боці. З того, як вони показували на мене пальцями один одному, я зрозумів, що вони побачили мене, хоч і не озивались на мої вигуки. Потім п'ять або шість чоловік побігли сходами вгору і зникли у верхній частині острова. Мені спало на думку, що їх послано сповістити про мене когось із влади та дістати належні розпорядження. Натовп зростав, і менше, ніж за півгодини острів наблизився так, що між нижньою галереєю та узгір'ям, де я стояв, залишалося яких-небудь сто ярдів. Тоді я став у якнайблагальнішу позу і заговорив до людей на острові принижним тоном. Але не дістав ніякої відповіді. Над самою моєю головою стояли, мабуть, якісь значні особи, як можна було гадати, з їхнього одягу. Вони проводили між собою якусь поважну нараду, часто поглядаючи на мене. Нарешті один з них крикнув кілька слів чіткою, добірною та милозвучною мовою, що складалася трохи на італійську, я й собі відповів по-італійському. Сподіваючись, що ця мова буде хоча б приємною для його слуху. Хоч ми й не зрозуміли один одного, мій жалюгідний вигляд ясно промовляв про моє прикре становище. Мені знаками звеліли зійти зі скелі і підійти до води, що я й зробив. Летючий острів піднявся ще трохи і зупинився, ставши своїм краєм саме наді мною. З нижньої галереї спустили ланцюг. З прикріпленим до нього сидінням. Я виліз на нього і мене відразу підняли на блоках. Розділ другий. ОПИС звичаїв та поводження лапутян. НАРИС їхньої науки. Про короля та його двір. Як прийняли там автора. Побоювання та неспокій ЛАПУТЯН. Про жінок. Ступивши на острів, я опинився серед великого натовпу. В перших рядах стояли, як здалося мені, їхні вельможі. Всі вони дуже зацікавлено розглядали мене, і я платив їм тою ж монетою, бо ніколи ще не бачив людей, таких чудних поставою, одягом та обличчями. Голови в них були нахилені або на правий, або на лівий бік. Одне око дивилося всередину. А друге просто в небо. Їхнє верхнє вбрання було прикрашене зображеннями сонця, місяця та зірок, у переміж із зображеннями скрипок, флейт, арф, сурм, гітар та багатьох інших музичних інструментів, незнаних у нас в Європі. І я помітив позад них багатьох людей в одязі слуг, що тримали в руках коротенькі палички. З прив'язаним на кінці, неначе ціп на ціпильні, надутим міхуром. У кожному міхурі, як мені сказали потім, була жменька сухого гороху або камінців. Цими міхурами слуги від часу до часу били по губах і по вухах своїх панів, але тоді я не міг добрати, навіщо це робилося. Виявилось, що розум цих людей так захоплюють глибокі міркування. Що вони не можуть ні говорити, ані слухати чужих слів, і привести до пам'яті їх можна, тільки доторкнувшися до їхніх органів слуху та мови. Через це ті, хто має змогу, завжди тримають у себе вдома спеціального ляскача по їхньому клайменоле і ніколи не йдуть без нього на прогулянку або в гості. Обов'язки цього слуги полягають у тому, щоб коли зійдуться двоє чи більше співрозмовників, злегка ляскати міхуром по вустах того, хто має говорити, і по правому вуху того або тих, до кого звертаються. Ляскач не відходить від свого хазяїна під час прогулянок і подеколи злегка вдаряє його по очах, бо той завжди так заглиблюється в думки, що ризикує впасти в провалля. Або стукнутись головою об вуличний стовп, або наткнутися на перехожого, або ж зіткнувшись з кимось, звалитись у рівчак. І я мусив подати читачеві ці пояснення, бо інакше він, так само, як і я, не зрозумів би поведінки моїх проводирів під час нашого переходу від нижньої галереї до верхньої частини острова і далі до королівського палацу. Поки ми йшли. Вони раз у раз забували, куди чого йдуть, і не звертали на мене ніякої уваги, поки ляскачі не повертали їх знов до пам'яті. Їх, здається, не обходили ні мій незвичайний для них одяг, ні мій вигляд, ні крики простого люду, думки та розум якого були вільніші. Нарешті ми дісталися до палацу і увійшли до парадного залу, де на троні сидів король. А обабіч нього стояли найзначніші його вельможі. Перед троном стояв великий стіл, увесь заставлений глобусами, планетаріями та всяким математичним приладдям. Його величність і не поворухнувся, хоч наша поява викликала чималий шум, бо позбігалися всі придворні. Він розв'язував якусь дуже складну задачу. І ми чекали щонайменше годину, поки він упорався з нею. По обидва боки трону стояли два молоденькі пажі з міхурами в руках. Побачивши, що король уже розв'язав свою задачу, один з них злегка вдарив міхуром його по губах, а другий по правому вуху. Тоді його величність здивовано озирнувся, неначе раптом прокинувся. І, помітивши мене з моїм товариством, очевидно пригадав, що йому вже говорили про мене. Він промовив кілька слів, і один з пажів зараз ляснув мене по правому вуху, але я знаками як зумів пояснив, що не потребую цього. Як виявилося згодом, така поведінка дуже пошкодила мені, бо на цій підставі його величність і весь твір склали дуже низьку ціну моїм розумовим здібностям. Король, скільки я міг догадатися, ставив різні запитання, і на них я відповідав усіма відомими мені мовами. Побачивши, що нам не порозумітися, король, що перевершував усіх попередніх володрів гостинністю до чужинців, наказав дати мені окрему кімнату в палаці і приставити до мене двох слуг. Мені принесли обід, і четверо вальмож, яких я бачив біля особи його величності. Шанували мене тим, що пообідали разом зі мною. Обід складався з двох перемін по три страви в кожній. На першу переміну нам подали бараняче стегно у формі рівнобічного трикутника, кусок яловичини у вигляді ромбоїда та пудинг у формі циклоїди. На другу переміну були дві качки, порізані шматочками, що нагадували скрипку, ковбаси й пудинги. Що скидалися на флейти та гобої, і теляча грудинка формою точнісінько арфа. Хліб, слуги нарізали у подобі конусів, циліндрів, паралелограмів та багатьох інших геометричних тіл. За обідом я дозволяв собі питати про назви різних речей їхньою мовою, і ті благородні особи з допомогою своїх ляскачів охоче задовольняли мою цікавість. Їм видима річ самим кортіло навчити мене їхньої мови, щоб потім уразити своїми великими здібностями. Незабаром я міг уже не тільки попросити хліба та води, а й усього, чого хотів. По обіді мої гості пішли, а до мене з наказу короля завітала нова особа в супроводі ляскача. Ця особа принесла з собою перо, чорнило, папір та три чи чотири книжки. І на мигах пояснила мені, що її прислано навчити мене їхньої мови. Ми просиділи чотири години, протягом яких я записав багато слів з поясненням проти кожного з них, а також вивчив кілька коротеньких фраз. Мій учитель наказував слузі подавати йому той або інший предмет повертатися, вклонятися, сідати, вставати, ходити тощо. А я записував, як усе це зветься по їхньому. В одній із книжок він показав мені малюнки сонця, місяця, зірок, знаків зодіаку, тропіків і полярних кіл, а також назви багатьох плоских фігур та об'ємних тіл. Далі він назвав і описав мені всі музичні інструменти і познайомив мене з термінами, потрібними для того, хто грає на них. Коли він пішов, я переписав за алфавітом усі ті слова та їхній переклад. Таким способом, завдяки моїй незрадливій пам'яті, я за кілька днів склав собі деякі уявлення про їхню мову. І їхній острів, що його я називаю Летючим або Плавучим, у них зветься Лапута. Походження цього слова я не зміг дошукатись. Лап стародавньою, невживаною тепер мовою. Означає високий а «унту» правитель. Злиття цих слів і дало, як вони вважають, лапута, перекручене лапунту. Я не згодний з таким поясненням. Воно здається мені трохи штучним, і дозволив собі запропонувати тамтешнім ученим свій здогад. І я виводжу слово лапута з «лап-аутет». Лап означає, власне, відблиск сонячного проміння в морі а аутет – крило. А втім, я не буду обстоювати своєї гіпотези і лишаю розв'язати це питання безсторонньому читачеві. Особи, які за дорученням короля піклувалися мною, побачивши, в якому жалюгідному стані мій одяг, другого ж ранку прикликали кравця і веліли йому зняти з мене мірку. Майстер виконав це зовсім не так, як роблять його колеги у нас в Європі. Вимірявши мій зріст квадрантом, він з допомогою лінійки та циркуля обчислив розміри та обводи всього мого тіла, записав їх на папері і через шість днів приніс готовий костюм. Він був зроблений дуже погано і зовсім не пасував до мене, бо кравець помилився на одну цифру в своїх розрахунках. Але я заспокоїв себе тим, що такі випадки трапляються часто. І на них не варто звертати увагу. Через брак одягу та нездужання мені довелося пробути кілька днів у себе в кімнаті. За цей час я значно поширив свій словник і, з'явившися потім при дворі, міг розуміти багато що з того, що сказав король, а також відповідати на деякі його запитання. З наказу його величності острів скерували на північний схід до Лагадо. Земної столиці їхньої держави, до якої було щось із 90 ліг, наша подорож туди тривала чотири з половиною дні, причому я зовсім не відчував поступального руху острова в повітрі. На другий день, близько одинадцятої години ранку, король власною особою з усіма вельможами, дворянством та урядовцями, наготувавши всі свої музичні інструменти. Влаштували концерт, і протягом трьох годин беззупинно грали на них, зовсім оглушивши мене. Я не міг збагнути мети цього концерту, аж доки мені не пояснив її мій учитель. Він сказав, що вуха остров'ян звикли до музики небесних сфер, яку завжди можна чути в певні періоди. І тепер, царедворці готуються взяти участь у цьому небесному концерті. Кожен на тому інструменті. На якому він найкраще грає. По дорозі до Лагадо, їхньої столиці, його величність наказував зупиняти острів над деякими містами та селами, щоб його підданці могли подати йому свої прохання. Для цього з острова спускали шворочки з важками на кінцях. Люди прив'язували до них свої супліки, і ті зразу підлітали вгору, наче клаптики паперу, які школярі пускають по нитці до змія. Іноді нам знизу передавали вино та провізію, і лапотяни підіймали їх до себе на блоках. Мої знання з математики стали мені у великій пригоді при засвоєнні їхньої фразеології, в значній мірі побудованої на цій науці та на музиці, з якою я теж був непогано обізнаний. Всі їхні ідеї пов'язані з лініями та фігурами. Бажаючи, наприклад, похвалити красу жінки чи якоїсь тварини. Вони описують її ромбами, колами, паралелограмами, еліпсами та іншими геометричними фігурами або вживають терміни з музичного лексикону. Повторювати їх тут було б зайве. В королівській кухні я бачив найрізноманітніші математичні прилади та музичні інструменти, за зразком яких кухарі нарізають печеню до столу його величності. Лапутянські житла побудовано надзвичайно погано, стіни викривлені і ніколи не сходяться під прямим кутом. Усі ці недоладності пояснюються зневагою лапутян до практичної геометрії, нею вони гребують як вульгарним механічним знанням. До того ж, хитромудрі вказівки, які вони дають своїм видівникам, Неприступні для звичайного розуму і завжди спричиняються тільки до помилок. Хоч як уміло поводяться вони на папері з лінійкою, олівцем та циркулем, але в повсякденному домашньому житті я ніколи не бачив людей незграбніших, вайлуватіших і таких нетямущих в усьому, що не стосується математики або музики. Міркують вони дуже погано. Зате сперечаються з великим запалом, крім тих випадків, коли мають рацію, але такі випадки трапляються рідко. Мрії, фантазія та вигадливість невідомі їм зовсім, і в їхній мові немає навіть слів для таких понять. Обсяг їхніх думок та інтересів обмежено двома зазначеними науками. Більшість лапотян, а надто ті, що працюють у галузі астрономії, з великою довірою ставляться до астрологічних віщувань, хоч і соромляться визнати це прилюдно. Але найчуднішим і найнезрозумілішим явищем здавалася мені їхня пристрасть до новин та політики. Вони безперестану довідуються про громадські справи. Раз у раз обговорюють питання державного характеру і гаряче обстоюють кожну деталь партійної думки. Щоправда, такий самий нахил я спостерігав і в більшості моїх знайомих європейських математиків, хоч ніколи не міг знайти нічого спільного між цими двома галузями науки. Мабуть, вони гадають, ніби вміння керувати світом потребує не більше здібностей, ніж уміння поводитися з глобусом. Бо в найбільшому колі стільки ж градусів, як і в найменшому. А втім, я гадаю, що ця характерна для математиків риса походить від властивої всім людям слабості, втручатися саме в те і цікавитись саме тим, що ми найгірше знаємо і до чого найменше підготовані наукою та природою. Лапутяни завжди хвилюються і не мають ніколи спокою. Але їхні страхи викликано причинами, що майже не впливають на інших смертних, вони бояться змін, що відбуваються в небесних тілах. Наприклад, що земля через постійне наближення до сонця згодом буде поглинена ним, що поверхня сонця, поступово вкриваючись окалиною, перестане давати світло, що земля, уникнувши нещодавно сутички з хвостом останньої комети, який неминуче спопилив би її, можливо, буде зруйнована найближчою кометою, яка має з'явитися за їхніми обчисленнями через 31 рік. Коли ця комета, перебуваючи в Перегелії, наблизиться до сонця на певну відстань, а їхні розрахунки дають підстави до такого побоювання, то вона дістане від нього тепла в 10 тисяч разів більше, ніж є в розпеченнім до червоного залізі. А віддаляючись від сонця, вона понесе з собою і свій вогненний хвіст у один мільйон і чотирнадцять миль завдовжки. І якщо земля, проходячи крізь нього, опиниться за сто тисяч миль від ядра або головного тіла комети, то вона неодмінно займеться вогнем і обернеться на попіл. Бояться вони й того, що сонце, випромінюючи щодня своє тепло. І, нічим не поповнюючи його, має кінець кінцем зовсім згоріти і зникнути, а це супроводитиметься загибелю землі і усіх планет, які дістають від нього світло. Постійно стривожені страхом перед цими та подібними до них неминучими небезпеками, вони не можуть ні спокійно спати в своїх ліжках, ні втішатися звичайними розвагами та радощами життя. Стрінувшися вранці зі знайомим, кожен з них насамперед питає про стан сонця і про те, який вигляд воно мало під час заходу та сходу, а також про те, чи є надія уникнути сутички з кометою, що наближається до землі. Вони розмовляють про всі ці речі з таким захопленням, з яким наші хлопчики слухають різні страхіття про духів та думовиків, а наслухавшись, бояться лягати спати. Жінки на Лапоті мають надзвичайно жваву вдачу вони зневажають своїх чоловіків і страшенно люблять чужинців, яких на острові завжди буває чимало вони з'являються до двору з континенту як посланці різних міст та громад або в своїх приватних справах. Але остров'яни їх зневажають, бо вони нездатні до споглядання. Саме з поміж них острівні дами вибирають собі коханців. Погано тільки те, що поводяться вони занадто вільно і почувають себе цілком безпечно. Чоловік так заглиблений у свої міркування, що дружина і коханець можуть на його очах дозволити собі будь-які любощі, аби тільки на похваті в чоловіка були папір та математичне приладдя, і поруч нього не стояв ляскач. Дружини та доньки Лапутян скаржаться на своє відлюдне життя на острові, хоч, по-моєму, це найприємніший куточок у світі. Дарма що живуть вони там у достатку та розкошах і роблять усе, що хочуть їх завжди приваблює світ і столичні втіхи. Просте спускатись на землю їм можна тільки з особливого дозволу короля, а дістати його нелегко. Бо тамтешні вельможі з власного досвіду пересвідчились, як важко умовити жінку повернутися на острів. Мені розповідали, що одна знатна придворна дама, мати кількох дітей, дружина прем'єр-міністра, першого багатія в королівстві, покинула його найрозкішніший на острові палац і, пославшись на недугу, спустилась до Лагадо, де й ховалася кілька місяців. Поки король не дав наказ розшукати її. Даму знайшли в убогій корчмі, вдягнену в лахміття, бо вбрання своє вона заставила, щоб утримувати старого потворного лакея, який щодня лопцював її і з яким її розлучили майже силоміць. І хоч чоловік зустрів її надзвичайно ласкаво й не дорікнув її словом, вона незабаром знову примудрилася втекти до того самого коханця, Забравши з собою всі коштовності, і відтоді про неї нічого не чули, читач, напевно, скаже, що така історія могла трапитися скоріше в Англії чи в Європі, аніж у такій далекій країні. Але хай він зважить на те, що примхи жіноцтва не обмежені ні кліматом, ні національністю, і що насправді вони куди одноманітніші, ніж це здається, на перший погляд. За якийсь місяць я настільки опанував їхню мову, що міг вільно відповідати мало не на всі запитання короля, коли мав честь відвідувати його. Його величність анітрохи не цікавила ні наші закони, ні врятування, ні історія, ні релігія, ні звичаї країв, де я бував. Він обмежував свої запитання самим станом математики та й то слухав мене дуже зневажливо і з байдужим виглядом. Дарма що з обох боків у нього завжди стояли ляскачі, які частенько будили його увагу своїми міхурами. Розділ третій. Явище з'ясоване завдяки сучасній філософії та астрономії. Великий розвиток астрономії у Лапутян. Королівський спосіб придушувати повстання. Я попросив короля дозволити мені оглянути все, що є цікавого на острові. І він ласкаво дав свою згоду на це, звелівши моєму вчителеві супроводити мене. Найбільше хотів я дізнатися, якими природними чи штучними причинами пояснюються різноманітні рухи острова, і тепер я втлумачу цей читачеві з філософського погляду. Летючий або плавучий острів має форму правильного кола. Діаметром у 7837 ярдів або близько 4,5 миль. Отже площа його становить 10 тисяч акрів, товщина його 300 ярдів. Дно, тобто спідня поверхня, яку видно тільки знизу, являє собою алмазну пластину ярдів з 200 завтовшки. На ній у звичайному порядку лежать верстви різних гірських порід. Укриті зверху шаром чудового чорнозему, в 10, а то й в 12 футів завглибшки. Поверхня острова нахилена від обводу до центра, і через це роса та дощова вода, що випадають на острів, збирається в струмочки й течуть до його середини, де вливаються в чотири великі водозбори, кожен з яких має щось із півмилі в обводі і розташований за 200 ярдів від центра. Воду у водозборах у день випаровує сонце, і тому вони ніколи не бувають переповнені. До того ж, король будь-коли спроможний підняти острів понад хмари, де немає випарів і таким способом запобігти дощу чи росі, бо навіть найвищі хмари, як кажуть усі натуралісти, не піднімаються більше, як на дві милі над землею. Принаймні в тій країні таких випадків ніколи не було. В самому центрі острова є провалля щось із 50 ярдів у діаметрі. Тим проваллям астрономи сходять у велику печеру, що має форму бані, і зветься через те фландона Гагнольє, тобто печера астрономів. Вона заглиблена на 100 ярдів у товщу алмазу. У цій печері завжди горить 20 ламп, і їхнє світло, відбиваючись від алмазних стін, заливає все навкруги. Печеру устатковано великим числом найрізноманітніших секстантів, квадрантів, телескопів, астролябій та іншого астрономічного приладдя. Але головне диво, від якого залежить доля цілого острову, величезних розмірів магніт у формі ткацького човника. Він має шість ярдів завдовжки і в найтовщому місці принаймні три ярди завширшки. Магніт прикріплено до міцної алмазної осі, яка проходить крізь його середину, і на ній він урівноважений так точно, що повертається від найменшого доторку. Його вміщено в порожнистий алмазний циліндр у 4 фути заввишки, стільки ж завтовшки, і 12 ярдів у діаметрі, поставлений горизонтально на вісім алмазних ніжок, кожна в 6 ярдів заввишки. Посередині внутрішньої поверхні циліндра є жолоб у 12 дюймів завглибшки, куди вставлено кінці осі і де вона, коли треба, обертається. Ніяка сила не може сунути магніт з місця, бо циліндр з ніжками становить єдине суцільне тіло з алмазом, що править за спід острова. За допомогою магніту острів і рухається то вгору, то вниз аби пересувається в одній площині, бо щодо частини землі підвладної монархові лапути магніт з одного кінця має відштовхувальну силу. А з другого притягально. Поставивши магніт вертикально притягальним полюсом до землі, острів знижують, а коли повернути вниз відштовхувальний полюс, то острів підіймається просто вгору. Поставлений навскоси магніт примушує лапуту йти теж навскоси, бо його сили завжди діють по лініях, паралельних його напрямові. Таким скісним рухом острів пересувається від однієї частини володінь монарха до іншої. Щоб пояснити спосіб переміщення острова, припустімо, що АБ це лінія, яка проходить через територію Бельні-Барбі. Лінія СД магніт, ДД відштовхувальний полюс, АЦ притягальний і що острів перебуває над точкою С. Нехай магніт поставлений у положення CD, а його відштовхувальний полюс повернено вниз. Тоді острів піде навскіз угору в напрямі до D. Коли він дійде D, повернімо магніт навколо осі, так, щоб його притягальний полюс обернувся до E. Тоді острів рухатиметься навскіс в напрямі до E. Коли знову повернути магніт і поставити його в положення, ЕФ, відштовхувальним полюсом донизу, то острів підніматиметься навскоси в напрямі до Ф, звідки, повернувши притягальний полюс до Ж, острів можна перенести до Ж, а від Ж до H, повернувши магніт так, щоб його відштовхувальний полюс показував просто вниз. Отже, міняючи при потребі положення магніту, острів змушують то підніматись. То знижуватись у скісному напрямі, і таким чергуванням підіймань та опускань, рух відбувається під невеликим кутом, острів пересувається від однієї частини держави до іншої. Слід проте зауважити, що острів не може ні виходити за межі своєї держави внизу, ані підніматися вище як на чотири милі. Астрономи, які написали великі наукові трактати про свій магніт. Пояснюється тим, що магнітне тяжіння діє лише на відстані чотирьох миль і що мінерал, який притягує чи відштовхує магніт лапути з надр землі та з моря, на відстані до шести ліквід узбережжя, залягає не по всій земній кулі, а лише в межах цього королівства. Користуючись перевагами такого вигідного становища, король легко може привести до покори будь-яку країну, що лежить у полі тяжіння магніту. Коли магніт стоїть паралельно до площини горизонту, острів зупиняється, бо в такому випадку полюси магніту, перебуваючи на однаковій відстані від землі, діють з однаковою силою. Один штовхає острів угору, а другий тягне його вниз, через що він зовсім зупиняється. Доглядати магніт доручено певним астрономам, які з наказу короля час від часу повертають його. Більшу частину свого життя вони проводять. Вивчаючи небесні тіла крізь підзорні труби, що набагато перевершують якістю наші телескопи. Хоч їхні найбільші телескопи не довші за три фути, проте збільшують краще, ніж наші стоярдові, та ще й дають чіткіше зображення зірок. Ось чому у відкриттях своїх вони далеко виправдали наших європейських астрономів і вмістили в своєму каталозі неба 10 тисяч нерухомих зірок. Тоді як у найповнішому з наших немає й третини цього числа. Крім того, вони відкрили дві маленькі зірки супутники Марса, які обертаються навколо нього і з яких ближчий до Марса, віддалений від центра цієї планети на відстань трьох діаметрів, а другий на п'ять таких діаметрів. Перший обертається навколо Марса за 10 годин, а другий за дваджу. Отже, квадрати їхніх обертань майже пропорційні кубам їхньої відстані від центра Марса, і це наочно доводить, що ці супутники підлягають тому ж таки закону відтяжіння, який керує всіма небесними тілами. Лапутянські вчені провели спостереження над 93 різними кометами і з великою точністю встановили періоди їхнього повернення. І якщо розрахунки правильні, а вони це стверджують рішуче, то бажано було б опублікувати їхні спостереження. І тоді вся теорія комет, що й досі кульгає на обидві, набула б такої ж довершеності, як і інші галузі астрономії. Король міг би стати найабсолютнішим монархом у світі, якби йому пощастило переконати всіх міністрів діяти з ним заодно. Але в кожного з них є маєток на континенті. І, зважаючи на те, що становище фаворита надто хистке, ті ніколи не погоджувались на поневолення своєї країни. Коли яке небудь місто знімає бунт або відмовляється сплачувати звичайні податки, король приводить жителів до покори двома способами. Перший, менш жорстокий, полягає в тому, щоб поставити острів якраз над містом та околишніми землями. Й тим позбавити їх сонячного світла та дощу, тобто викликати серед жителів голод і хвороби. А якщо провина їхня того заслуговує, їх водночас бомбардують великим камінням від нього в них немає іншого порятунку, як тільки ховатися в підвали та льохи, причому покрівлі їхніх будинків ущент руйнуються. Коли ж бунтівники вперто тримаються свого, до послуг короля є останній спосіб. Острів спускають просто на їхні голови, і він роздушує все і будівлі, і людей. Проте до цього крайнього засобу король вдається дуже рідко з одного боку, йому й самому він не до вподоби, а з другого і міністри не наважуються дати йому таку пораду. Вони бояться викликати ненависть народу, що міг би сплюндрувати їхні маєтки, розташовані внизу, на суходолі, бо острів належить самому королю. Є ще й інша важливіша причина, чому королі цієї країни завжди відчували нехіть до такої жахливої кари і удавались до неї тільки в крайній потребі. Якщо в місті, засудженому на зруйнування, є якісь високі скелі, а вони є в більшості великих міст, побудованих так, мабуть, саме з метою запобігти такій катастрофі, або в ньому багато високих шпилів чи кам'яних колон, то раптове падіння острова може пошкодити дно або ж спідню поверхню острова, що, як уже я казав, складається з одного суцільного алмаза в 200 ярдів завтовшки і може розколотись від сильного удару або тріснути від вогню пожеж, як то часто трапляється із залізними та кам'яними стінами наших коменів. Це добре знає простий люд, і, обстоюючи свою волю чи власність, він розуміє, до якої межі можна доводити свій опір. Та й король, коли вже вирішить розчавити яке-небудь місто, наказує спускати острів якнайтихіше, нібито з жалості до населення, а насправді боячись пошкодити алмазне дно. Бо тоді, на думку всіх їхніх філософів, магніт не втримує острова, і вся його маса впаде на землю. Років за три, перед моїм прибуттям до Лапутян, коли король подорожував над своїми володіннями, сталася надзвичайна подія, що мало не була фатальною для тієї монархії, принаймні для її теперішнього державного ладу. Еліндаліно, друге за розміром місто в королівстві, було першим на шляху його величності. Через три дні після його відбуття городяни, які часто скаржились на великі утиски, зачинили міську браму. Заарештували губернатора та з дивовижною енергією та швидкістю спородили по краях міста воно являє собою правильний чотирикутник – чотири масивні вежі, такі ж заввишки, як і гранітна, гостроверха скеля в самому центрі міста. На вежах, так само як і на вершечку скелі, вони поставили по великому магніту і запасли величезну кількість дуже жаркого палива. Сподіваючись сильним полум'ям розколоти алмазний спід острова, в тому разі, коли їхній план з магнітом зазнав би невдачі. Тільки через вісім місяців короля повідомили про те, що ліндалінці щинили бунт, і він наказав перенести острів до того міста. Населення одностайно вирішило боротися до кінця і запаслось провіантом. До того ж, посеред міста протікає велика річка. Король багато днів шаряв над повстанцями, позбавляючи їх дощу і сонця. Він звелів спустити вниз безліч мотузів, але нікому й на думку не спало просити в нього ласки, зате до лапути полетіла сила надзвичайно зухвалих претензій. В них вимагалось відшкодувати всі заподіяні місту кривди, повернути привілеї, надати населенню право самому обирати губернатора і такі інші безглузді речі. У відповідь на це його величність звелів усім остров'янам кидати з нижньої галереї на місто великі каменюки. Але городяни врятувалися від цього лиха, поховавшись із своїм майном у чотирьох вежах та інших кам'яницях, а також по льохах. Тоді король, постановивши за всяку ціну приборкати зухвалих, наказав повільно спустити острів на сорок ярдів над вершечки веж і скелі. Наказ було виконано. Але урядовці, які здійснювали його, виявили, що спуск проходить куди швидше проти звичайного. Повернувши магніт, вони ледве спромоглися зупинити острів у повітрі, але помітили, що якась сила і далі тягне його вниз. Негайно повідомивши короля про це дивне явище, вони попросили дозволу підняти острів вище. Король згодився тоді скликали велику нараду. І урядовців, які віддали магнітом, теж провели на неї. Одному з найстаріших та найдосвідченіших серед них дозволили провести запропоновану ним спробу. Він узяв міцний шнур у сто ярдів завдовжки, а коли острів піднявся над містом на таку височинь, що помічена ними притягальна сила перестала діяти, прив'язав до кінця шнура уламок алмазу, такого складу, як на споді острова. З домішкою залізняку, і став повільно спускати його з нижньої галереї над однією вежею. Не встиг Алмаз спуститися на чотири ярди, як урядовець відчув. Алмаз падає вниз із такою силою, що він ледве витяг його назад. Потім він скинув з острова кілька уламків алмазу і спостеріг, що їх усі з великою силою притяг до себе верх вежі. Таку ж спробу провів він із іншими трьома вежами та зі скелею, і наслідки щоразу були однакові. Отак городяни розладнали всі плани короля, і ми не будемо зупинятися на подробицях, йому довелося дати спокій тому місту. Один з міністрів запевняв мене, коли б острів спустився над містом так низько, що не міг би знову піднятись. То ліндалінці назавжди позбавили б його здатності пересуватись. Убили б короля й міністрів і цілком змінили б державний лад. Основний закон цієї держави забороняє королю та двом його старшим синам залишати острів. Те саме стосується і королеви, поки вона здатна родити дітей. Розділ четвертий. Автор покидає лапуту його приставляють до Балдні Барбі, і він прибуває до столиці. Опис столиці та прилеглих місцевостей один вельможа гостинно приймає автора його розмова з цим вельможею. Не можу сказати, щоб зі мною на острові погано поводились, проте я почував деяку зневагу в ставленні до себе. Бо і король, і його піденці, з усіх галузей знання цікавилися тільки математикою та музикою. З якими я був обізнаний куди менше, ніж вони, тому й поважали мене там дуже мало. Я зі свого боку, оглянувши все варте уваги, дуже хотів покинути острів, бо його жителі мені вже вкрай набридли. Лапочани, щоправда, великі знавці в двох згаданих мною галузях, які завжди шанував я і в яких сам дещо тямлю, але вони так захопилися абстрактним мисленням і мудруванням. Що я ніколи не зустрічав неприємніших співрозмовників. Під час мого двомісячного перебування на острові я розмовляв тільки з жінками, крамарями, ляскачами та придворними пажами, через що мене зрештою почали надзвичайно зневажати, але тільки від них і міг я дістати розумні відповіді. Ревно вивчаючи їхню мову, я її добре засвоїв. Моє перебування на острові, де мені так мало приділяли уваги, ставало мені дедалі осужніше, і я вирішив залишити його при першій нагоді. При дворі був один вельможа близький родич короля, його всі мали за найбільшого неука та дурня, і тільки через його родинні зв'язки з королем віддавали йому належну шану. Він зробив великі послуги короні, мав чималі природні здібності та добру освіту. Був, безперечно, порядною, чесною людиною, але не мав музичного слуху, і, як зловтішно казали його вороги, часто відбивав такт невлад. Крім того, вихователі тільки з великими труднощами навчили його доводити найпростіші математичні теореми. До мене цей вельможа ставився надзвичайно прихильно і часто вшановував мене своїми візитами, під час яких розпитував про європейські справи, про закони. Звичаї та освіту в тих численних країнах, де мені довелося бувати. Він дуже уважно слухав мене і завжди робив цілком слушні зауваження. Відповідно до свого рангу, він мав двох ляскачів, але брав їх з собою тільки до двору або коли віддавав офіційний візит і зараз же відпускав їх, тільки нам лишалися вдвох. Ось цю видатну особу я й просив поклопотатися за мене перед королем. У справі мого від'їзду і мій доброзичливець, хоч із жалем, як сам мені зволив сказати, але виконав моє прохання. Він робив мені багато вигідних пропозицій, проте я їх відхиляв, висловлюючи при тому глибоку вдячність за них. 16 лютого я попрощався з королем та його двором. Його величність дав мені щедрі подарунки, які коштували щось із 200 англійських фунтів. На таку ж суму обдарував мене мій захисник, родич короля, давши, крім того, ще й листа до свого приятеля в Лагаду. Острів у той час кружляв над горою милі за дві від столиці, і мене спустили з нижньої галереї, так само як колись підняли. Континент у межах володінь монарха Лапути зветься Балнібарбі, а столиця, як я вже згадував свого часу, має назву Лагадо. Я з приємністю відчував під ногами твердий ґрунт, і без ніяких перешкод, одягнений, як перший ліпший з місцевих жителів і досить обізнаний з їхньою говіркою, добувся до міста. Швидко знайшовши будинок особи, до якої у мене була рекомендація, я передав хазяїнові лист від його високоповажного друга з острова і був прийнятий дуже ласкаво. Цей вельможа М'юнодіна на ім'я. Надав мені помешкання в своєму будинку, де я й жив увесь час мого перебування в лагадо, користуючись надзвичайною гостинністю господаря. Другого ранку, по моїм прибутті, він повіз мене каретою оглядати місто, приблизно вдвічі менше, ніж Лондон. Будинки в ньому дуже химерно побудовані, і більшість їх зовсім занедбані. Городяни, одягнені здебільшого в лахміття, швидко ходили по вулицях. Безтямно втупивши погляд в одну точку. Поминувши одну з міських брам, ми поїхали з отриполем, де я бачив багато селян, що якимось знаряддям длубились у землі, але що саме вони робили, я добрати не міг. Не помітив я також ніде ні збіжжя, ні трави, дарма що ґрунт був очевидно дуже рідючий. Незвичайний вигляд міста та його околиці не міг не здивувати мене. І я насмілився попросити пояснень у свого супутника. Я не розумів, як це при такій силі заклопотаних облич, при стількох головах, і руках, і в місті, і в полі ніде не видно добрих наслідків їхньої праці. Навпаки, мені ще ніколи не доводилось бачити гірше оброблених ланів, неоковирніших і занедбаніших будинків, а зовнішній вигляд людей та їхній одяг. Свідчили тільки про злидні та нестатки. Пан М'Юноді був дуже значний урядовець. Протягом кількох років він був губернатором у Лагаду, але через намову міністрів його звільнили як нездатного до врядування. Проте король не позбавив його своєї прихильності і вважав за добромисну, хоч і обмежену людину. Вислухавши мою відверту думку про країну та її жителів. Вельможа зауважив тільки, що я дуже мало прожив тут, щоб мати правильне судження, що різні нації мають різні звичаї, і сказав ще кілька фраз також загального характеру. Та коли ми повернулись до його палацу, він спитав, як подобається мені його дім, які недоладності знайшов я в ньому, і що можу закинути щодо зовнішнього вигляду та одягу його слух. Таке запитання він міг поставити цілком спокійно. Бо все в домі вражало розкошами, порядком та охайністю. Я щиро відповів, що його розум, здібності та багатство охороняють його від усіх вад, до яких призводять інших недотепність та обоство. Тоді він сказав мені, що коли я захочу відвідати його за міський будинок у маєтку, ліг за 20 від міста, то там у нас буде більше дозвілля для таких бесід. Я відповів його ясновельможності, що я весь до його послуг, і на другий день ранком ми вирушили туди. Дорогою він звернув мою увагу на різні методи, які застосовують фермери, обробляючи свої лани, але мені було зовсім незрозуміло, в чому їх сенс, бо тільки подекуди я помічав якийсь колосок чи баделинку. Та через три години подорожі картина стала зовсім інша. Ми потрапили в напрочуд гарну місцевість близько одна від одної стояли чепурненькі хатки фермерів. Ділянки було обгороджено тинами і поділено на луки, лани та виноградники. Не пригадую, щоб я коли-небудь бачив приємніший краєвид. Його ясновельможність, побачивши, що обличчя моє прояснюється, зітхнув, а потім сказав, що це починається його маєток. І що так буде до самого дому, що майже всі земляки глузують з нього і дорікають йому за нікудишні господарювання та поганий приклад, який він дає всьому королівству. А тим часом додав він наслідувачів у нього обмаль, і всі вони такі старі, уперті й недолугі люди, як і він сам. Нарешті ми під'їхали до будинку величної споруди, побудованої за найкращими взірцями стародавньої архітектури фонтани, сади, алеї, гаї. Все це було розміщено дуже доладно і з великим смаком. Я віддав належну хвалу всьому, що бачив, але його ясновельможність не звертав ніякої уваги на мої слова аж до кінця вечері. Тільки коли ми залишилися віч на віч, він із сумним виглядом сказав, що йому, мабуть, доведеться зруйнувати свої будинки і тут, і в місті, перебудувати їх за сучасним зразком, знищити всі плантації та почати господарювати, як і всі, наказавши зробити те саме й своїм орендарям. В іншому разі його звинуватять у зарозумілості, химеруванні, манірності, неоцві та свавіллі. І це напевно збільшить невдоволення його величності. Він зауважив, що моє захоплення, мабуть, згасне або охолоне, коли дістану від нього деякі відомості, про які я навряд чи чув при дворі, бо там люди занадто заглибилися в свої мудрування і не бачать того, що робиться внизу. Розповідь його зводилась ось до чого років із сорок тому кілька жителів столиці піднялись на лапуту. Чи то в якихось справах, чи то задля розваги, і, проживши на острові п'ять місяців та поверхово ознайомившись там з математикою, вернулися назад ущерть повні легковажних ідей, що панують у тій повітряній країні. Дома ці особи почали ганити весь земний лад і забрали собі в голову переробити по-своєму і мистецтво, і науку, і мову, і техніку. Щоб здійснити свої задуми, вони домоглись у короля дозволу заснувати влагадо академію прожекторів, і ця витівка стала такою популярною серед народу, що тепер у цілому королівстві немає жодного більш-менш значного міста, де не було б такої академії. В цих закладах професори вигадують нові правила і методи рільництва та будівництва, а також незнані досі інструменти і знаряддя для всіляких ремесел. Та мануфактур, з допомогою яких, стверджують вони, одна людина виконуватиме роботу десятьох. Протягом тижня можна буде спородити палац з такого тривкого матеріалу, що він стоятиме вічно, не потребуючи ремонту. Всі землі плоди достигатимуть тоді, коли ми того захочемо, а врожай збільшиться проти теперішнього в сто разів. І це тільки незначна частина їхніх обіцянок, ощасливити людство. Та, на превеликий жаль, жоден з цих проєктів ще не закінчений, а тим часом уся країна зубожіла, будинки поруйнувались, і люди ходять голодні та обідрані. Але прожектори не занепадають духом, а проводять свої витівки в 50 разів упертіше, спонукувані водночас відчаєм і надією. Щодо самого М'Юноді, то, за його словами, він людина незаповзятлива, Цілком задоволений старим укладом життя, він живе в будинках, споруджених його предками, і в усьому наслідує їхній приклад, уникаючи будь яких новин. Так само, як він, живуть іще деякі вельможі та дворяни, але всі дивляться на них скоса і зневагою, як на ворогів науки, невігласів і шкідливих для загального добра людей, що дбають лише за свої вигоди та неробство, нехтуючи загальний поступ країни. На закінчення його ясновельможність сказав, що ні в якому разі не хоче дальшими балачками позбавити мене приємності побачити на власні очі їхню головну академію, куди він вирішив мене повести. Він тільки попросив, щоб дорогою я звернув увагу на руїни під горою, милі за три від шляху. Історія їхня така. У нього за півмилі від дому був чудовий млин, що стояв на великій річці, і задовольняв потреби не тільки його родини, а й багатьох його орендарів. Років всім тому до нього з'явилися члени одного клубу прожекторів і запропонували зруйнувати той млин, а натомість збудувати новий на схилі гори, прокопавши для цього на її гребені довгий канал, що правив би за водозбір. Куди машини трубами подаватимуть воду для млина, вітер на вершині хвилюватиме воду, і тим надаватиме їм більшого руху. Тож, коли вода тектиме вниз схилом, то для того, щоб крутити колесо млина, її буде потрібно вдвічі менше, ніж коли вона повільно тече у річці на рівнині. У той час він був у незлагоді з королівським двором і за порадою приятелів погодився на таку пропозицію. По двох роках роботи, до якої було залучено 100 чоловік, проект зазнав невдачі, а прожектори подались собі геть, скинувши всю провину на нього. Відтоді вони весь час глузують з нього і підмовляють на таку ж спробу інших, так само гарантуючи успіх і таке ж розчарування. Через кілька днів ми повернулися до міста. Його ясновельможність, з огляду на свою погану славу в академії. Не хотів їхати туди сам, а попросив одного із своїх приятелів супроводити мене і відрекомендувати як людину, що дуже кохається в проектах, вельми допитливу і легковірну. І в цьому була частка правди, бо замолоду я й сам був трохи прожектор. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок.